Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Сьогодні вперше у закладах такого типу в Україні трудовий колектив дитячої музичної школи номер 1 міста Миколаєва шляхом таємного голосування обрав собі нового директора. Провести вибори запропонував миколаївський міський голова Олександр Сінкевич після п'ятимісячного трудового спору, який виник у січні цього року між колективом та екс-директором закладу. Отже, про те, чому виникають трудові спори та як їх розв'язати, говоримо з нашою гостею. Оксана Євченко, начальниця відділення Національної служби посередництва і примирення у Миколаївській області. Вітаю. Доброго дня. Нагадую, працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Якщо є запитання і побажання, у вас залишається близько 25-24 хвилин. Ну і спочатку, щоб відштовхнутися від власне сьогоднішньої події, пропоную відеосюжет про те, як сьогодні відбувалися вибори директора в музикальній школі, якого пізніше має затвердити мер міста. Вибори відбулись у приміщенні музичної школи. Міський голова Олександр Сінкевич сказав, що підпише контракт на 3 роки з тим, кого оберуть працівники закладу. Висунулися 3 кандидатів. Заслужений діяч мистецтв України, кандидат педагогічних наук Юрій Шевченко. Хочу вам завірити, що в мене є спонсори, які мені допомогли в другому колективі. Я за 200-300 тисяч покупку інструментів допомогли з ремонтом. І так я маю зв'язки. Тому я обіцяю, якщо ви виберете мене, я маю зв'язки, які можуть допомогти нам поміняти підлогу, отремонтувати кришу. Другою була кандидатура заступниці директора дитячої музичної школи номер 1 міста Миколаєва Олени Ляшко. Перше – підготовка майбутньої культурної еліти. Я хочу створити разом з викладачами, разом з технічним та адміністративним персоналом школи нову українську сучасну мистецьку школу, де перше – учень у центрі навчально-виховного процесу. Акцент ставиться на формуванні компетентностей, характеру особистості, рівний і реальний доступ усіх дітей до послуг позашкільної освіти, свобода творчості. Третьою кандидаткою була Вікторія Домбровська. Вона не взяла участі в зустрічі. Трудовий арбітр Національної служби посередництва і примирення Світлана Начинова розповіла про причину трудового спору, що виник між колективом та керівництвом школи. Значен був заміститель директора. Призначений був заступник директора без погодження, без подання документів і, як має бути оформлена за законом, в управлінні культури на кандидатуру конкретну. Була призначена Домбровська. Ось вона була кандидатом сьогодні на директора музичної школи. Колектив претензії мав до людини, що вона не має достатньо досвіду роботи, як заступник директора. Вона не могла впоратися зі своїми функціональними обов'язками. За словами Світлани Начинової, на звернення працівників школи директор, термін контракту якого спливав у травні цього року, не реагував. Відповідаючи на побоювання працівників, що новим директором може стати заступниця, через яку і виник трудовий спір, мер міста запропонував затвердити на посаді того, кого обере колектив. З 59 працівників музичної школи, які отримали бюлетені, 58 віддали голоси за Олену Ляшко. Головне, аби всі ви розуміли, що сьогоднішні вибори, вони в першу чергу є ваша відповідальність. Кожен з вас сьогодні взяв на себе відповідальність. Не поклав відповідальність на керівника, а кожен з вас взяв на себе відповідальність за прийняте рішення. Тема дня в прямому ефірі. Отже, вперше в українській музичній школі і в закладі культури в Україні працівники обрали собі директора. Остаточне слово, звісно, за міським керівництвом. І тим не менш, чи можна вважати саме це варіантом розв'язання трудового спору? Чи є так? Я думаю, що є, оскільки основна вимога найманих працівників, вона, в принципі, стосувалася не конкретної людини, а виконання положення колективного договору в тій частині щодо забезпечення сприятливого морально-психологічного клімату в трудовому колективі. І, в принципі, те, що ми сьогодні бачили, я думаю, що це є логічним результатом, логічним закінченням тієї конфліктної ситуації, яка відбувалася, ну, починаючи ще з минулого року. Саме ось це формулювання, що ви сказали, щодо забезпечення комфортної та доброзичливої атмосфери в колективі, це саме те, що сьогодні героїня сюжету, ваша колега Світлана Начинова, назвала причиною, власне, з якої виник цей трудовий спір. Чи зустрічалися вам раніше саме такі
причини і, можливо, знаєте, за практикою комусь іншому? Ну, можу сказати, що взагалі Миколаївщина у нас унікальна область щодо вирішення колективних трудових спорів. В тому контексті, що останні роки ми спостерігаємо від, якщо раніше вимоги висувалися щодо заборгованості з виплати заробітної плати, то на сьогоднішній день люди починають читати уважно і законодавство, і читати уважно той колективний договір, який є основним документом на підприємстві. І інколи знаходять дуже цікаві речі. Взагалі-то я вперше і не тільки я, а наш центральний офіс, аналізуючи ті спори, які виникли упродовж 2 років, сказали, що такого ще не було ніде, це лише Миколаївщина. Скажу так, що, на мою думку, з одною, ми спочатку, коли побачили цю вимогу, ми думали, що це пережиток радянщини. А з іншого боку, людина більшу частину свого життя практично трудового проводить на робочому місці. І якщо їй не комфортно, а тим більше це все ж таки творчі люди, то який може бути результат, це можуть впливати на дітей, на батьків і взагалі на результат. Саме такої вимоги ще не було. Хоча формулювання, воно стандартне. Ми, коли реєструємо колективний трудовий спір, ми пишемо, що зареєструвати вимогу дотримання статті такої-то колективного договору. Тобто інколи навіть ми її не розписуємо, навіщо сторони і так знають, чому причина. Тобто єдина причина – це порушення трудового законодавства, а саме колективного договору. Колективного договору. Ця ситуація, я можу припустити, що вона особлива ще й тому, що тут не просто розв'язано трудовий спір, а він розв'язаний шляхом появи нового керівника. Я так розумію, що зазвичай вам вдається розв'язувати трудовий спір між існуючим колективом і існуючим керівництвом? По-різному. Буває у нас, і так. Розкажіть. В нашій практиці бували різні випадки, і саме в комунальній сфері я хочу сказати, що це вже другий випадок, коли я не можу сказати, що тільки вішати треба медалі національній службі, тут працювали всі. Працював, на мою думку, молодці, трудовий колектив. Але і добре, що все ж таки міська влада, і завдяки в тому числі, що і депутати були залучені до вирішення колективного трудового спору, і міський голова, і управління освіти, вони всі були в курсі даного спору. Ми завжди інформуємо про виникнення спору і про хід його проведення. Більш того, трудовими арбітрами були розроблені рішення і рекомендації для органів влади, для власників, для місцевого самоврядування щодо посилення контролю за законодавством і так далі. Хочу сказати, якраз на мою думку, по-різному дехто оцінює роботу міської влади, я можу сказати, що в тих питаннях, де ми з ними зустрічаємось, я можу лише подякувати. Тому що це вже другий випадок, коли реєструється колективний спір, і депутатський корпус, і міський голова втручаються, і потім міняється керівник. Перший на моїй практиці. Це був декілька років тому підприємство «Миколаїв Електротранс». Там так само було порушення колективного договору, коли керівник того підприємства не погоджував з профспілкою, а там в них було це передбачено, кадрові зміни, зменшення кількості найманих працівників, збільшення. Коли зменшення, зазвичай ще норми Кодексу законів про працю. А от коли керівник роздуває штати, то, в принципі, має бути з кимось погоджуватись. Зазвичай цього немає в колективному договорі. А в цьому підприємстві було. Я пам'ятаю, і ви висвітлювали так само, це були дуже бурхливі події, коли трудовий колектив виступив проти керівника, вважаючи, що він проводить неправильну економічну політику на даному підприємстві. І було декілька зборів, і на одному я тут точно пам'ятаю, тому що я виступала, була присутня, і слухала міського голову, який так само пообіцяв найманим працівникам, що вони разом з депутатами, тому що це комунальне підприємство, будуть вирішувати подальшу долю, і, як ви знаєте, то після того назначили нового керівника. І спір був вирішений. Сьогодні ж Олександр Сінкевич оголосив, що і в музичній школі номер 2 Миколаєва так само плануються вибори. Ви теж ведете трудовий спір? Ні, вони до нас не зверталися, я не знаю ситуацію. Тобто там, можливо, без якихось таких колективних суперечок і спорів обійдеться. І знову ж таки, міська влада, ви кажете, йде на контакт, допомагає. А взагалі, як часто в трудових спорах, чи стороною, чи просто учасником бувають представники влади?
Ну, я не можу сказати, що дуже часто є стороною. Це тенденція останнього часу, останніх наших колективних трудових спорів. Але це принципова моя позиція керівника відділення, що коли у нас йде конфлікт на комунальному підприємстві, то все ж таки для того, щоб його владнати і не дати далі розгортанню цього, не сприяти розгортанню цього конфлікту, ми до трудового арбітражу беремо не тільки наших арбітрів національної служби, а в нас є право за законом звертатися, ну якщо це або до міської влади, або до обласної влади, за залученням депутатів. Причому ми сторонам самим пропонуємо, кому ви довіряєте, ми будемо вести перемовини про залучення цих людей до участі в роботі трудового арбітражу. І от спор на цій школі, в цій музичній школі, вирішували три наших арбітра, професійні арбітри, які пройшли навчання, отримали сертифікат. І два наших депутата Миколаївської міської ради – Філєвський та Ісаков. Так само декілька років тому, коли були проблеми на облтеплокомуненерго, то тоді залучалися народні депутати України до вирішення того питання. Ну, на жаль, закінчилось тим, що на той момент заборгованість погасили, ну, а проблема залишилась. Спір ми вирішили, але проблема по Україні саме з цими підприємствами залишається. Я не маю на увазі персональне наше підприємство. Це загальноукраїнська проблема на сьогодні. І вже ми хотіли би допомогти, ну, якщо буде до нас звернення. Депутати, про яких ви щойно згадали, і інші представники влади, чи відсторонені вони від процесу, чи все ж таки є випадки, що захищають чиїсь інтереси? Ну, ми намагаємось підбирати тих, хто може буде досить об'єктивно себе поводити. Тому я ще кажу, що ми обов'язково навіть... Ви їх якось перевіряєте, готуєте, яким чином? Ну, народних депутатів та депутатів міської ради ні. Ми не перевіряємо, не готуємо. Але це мають бути ті люди, яким довіряють сторони. Якби завдання Національної служби не вирішувати колективний трудовий спір. Я можу виступити максимум на рівні примирної комісії, як незалежний посередник національної служби. Тобто, коли спір зареєстровано, то першим етапом є створення примирної комісії. Вона складається із представників сторін. З одного боку, наймані працівники, з іншого боку, сторона роботодавців. І я тут теж залучаю максимально і профспілки, і органи державної влади, тобто управління праці. Припустимо, останній, ну, така приклад співпраці, це був Олександрівка, СМТ Олександрівка, Вознесенська району, центр первинної медико-санітарної допомоги. Там зараз триває колективний трудовий спір. І перша примирна комісія, я дуже вдячна була сільському голові, селищному голові, секретарю селищної ради, управлінню праці, відповідно, Вознесенської ради держадміністрації, оскільки ми їх запросили, ну, для того, щоб люди просто не розуміли, що треба сісти за стіл переговорів і укласти колективний договір. То вони дружно всі відкликнулися. В принципі, вони ж не впливають на вирішення спору на цьому етапі. На першому етапі сторони домовляються між собою. Взагалі, ідея примирної процедури – це не закопати підприємство або там покарати керівника. У нас немає таких повноважень. Наше завдання, щоб ми якимось чином сприяли залагодженню конфліктної ситуації, щоб люди не користалися крайнім засобом вирішення конфлікту – це страйком. Тобто, сіли спокійно за стіл переговорів і почули один одного. Якщо це не вдається на рівні примирної комісії, то тоді вже сторони створюють за нашою допомогою трудовий арбітраж. Тобто ми тут виступаємо, скажімо так, як організуюча сторона, надаємо приміщення, забезпечуємо і так далі. Але все ж таки останнє слово за сторонами. Вони вибирають і обирають із списку арбітрів, можуть, я вже казала, залучати народних депутатів на свій розсуд. Тобто це їх право. І арбітрів, я хочу сказати, не так просто і обирають, тому що якщо це роботодавець, він каже, от у нас три арбітра, ви хочете два від профспілки. Ні, так не буде. Давайте, тому в нас, до речі, катуються дуже викладачі вищих закладів освіти, юристи та економісти. Тому що тут у нас гарантія. Він не буде ні за роботодавця, ні за найманого працівника, скажімо так. Він буде дотримуватись законодавства. І сторони підписують... Це абсолютно гарантовано? Ну, таких скарг у нас не було. Ну, по-перше, я особисто... Я розумію, головне, щоб довіряли... Я підбираю особисто наших арбітрів перед тим, як вони направляються на навчання. Це, як будь-якому арбітражі, важливий момент, що обидві сторони погоджуються із саме цим складом. Про сьогоднішній унікальний випадок виборів директора, так, ми вже згадали. Чи є якась специфіка ще
трудових спорів на Миколаївщині, виникнення і розв'язання? Ну, я не можу сказати, що прямо на сьогоднішній день це специфіка, але у нас пішла зараз волна звернень до Національної служби щодо управлінь праці і соціального захисту населення. Ну, справа в тому, що мають відбутися за рішеннями уряду скорочення, хоча начебто зараз кажуть, що воно буде скасовано. Тобто є якась нервозність в цьому, що треба їх скорочувати. Хоча, ну, я думаю, що ті, хто звертався до управління праці, особливо до району, вони бачать, що люди дійсно працюють дуже непрості умови, непрості категорії. І ну, для того, з якою метою, мені невідомо, але почалося на сьогоднішній день видання розпоряджень голів райдержадміністрації про скорочення саме чомусь цього структурного підрозділу. Відповідно, тут це вже масове явище. Ну, три вже випадки. І місцеве самоврядування, і райдержадміністрації. Тому для мене це якби сигнал про те, що тут треба щось вирішувати, робити, пояснювати. Проблема не в тому, якщо керівник, особливо це державна служба, якщо є рішення про скорочення, воно відбудеться. Тут наше завдання, у нас були такі випадки раніше з Національним банком України, наше завдання, якщо вже прийнято рішення про скорочення, має бути дотримана процедура щодо впровадження цього скорочення, або ліквідації, або реорганізації. Тобто перед прийняттям рішення про скорочення треба провести переговори з профспілковим комітетом за кодексом законів про працю. В одному з міст нашої області це не профспілковий комітет, в них немає профспілки, а є колдоговір, і там написано, що за 3 місяці перед такими якимись змінами мають бути проведені переговори із радою трудового колективу. Тобто це альтернатива профспілковій організації. І от всі ті процедури, які записані в колективному договорі, вони при цій процедурі мають бути дотриманість. Тобто не попереджати, що ви будете скорочені через 2 місяці, а все ж таки провести попередньо переговори з профкомом. Люди десь мають бути або працевлаштовані, або хоча б навіть елементарно, надано якийсь час для того, щоб вони мали можливість за цей час підшукувати собі роботу. До речі, я завжди звертаю увагу, коли виступаю і перед державними службовцями, і перед будь-якою аудиторією, наші громадяни недооцінюють колективний договір. Дивіться, за законом за 2 місяці мають попередити про скорочення. Але колективний договор, він гарантує мінімальні стандарти. Хто заважає в колективному договорі передбачити, якщо роботодавець на це піде, за 3 місяці попередити. Або вписати, що надавати працівнику, попереджається за 3 місяці, надавати там півдня, день, там якийсь час для того, щоб він мав за цей час підшукувати собі роботу. Тобто наші люди навіть про це не задумуються. Ну, тому що так якось сталося, що проголосували за колективний договір, а потім його ніхто не читає. Ви влаштовуєтесь на роботу, коли питаєш, а ви читали колективний договір? Це за законодавством. У мене буде запитання ще на цю тему. Будь ласка. Ви трошки так перейшли з теми на тему. Ви згадали про спроби вже скорочувати соціальних працівників. Це лише на Миколаївщині відбувається? Ви ж спілкуєтесь з колегами чи в інших областях так само? Я поки попередила своїх колег, що таке має бути. Поки що мене зворотньої інформації немає. Ну, оскільки ми взаємодіємо, так. І якщо ми бачимо, що якась сфера провисає, по-перше, ми інформуємо центральний апарат, національну службу, голову служби. І, по-друге, ну, один одного для того, щоб своєчасно або попередити виникнення колективного трудового спору, або бути готовими надати консультації, роз'яснення і якусь правову допомогу найманим працівникам. Тобто це теж можна вважати особливістю на даний момент, принаймні. А скільки всього спорів у вас на розгляді і хоча б основні групи ще назвіть, крім тих, про які вже згадали? Ну, в цьому році трошки менше. В минулому ми вирішили за рік 26 колективних трудових спорів. Це рекордна цифра була для Миколаївщини, оскільки попередньо там до 10 доходило. Mm-hmm. На цей момент, на сьогоднішній день, у нас вже 14 колективних трудових спорів. На розгляді... В процесі? Ні, 2 в процесі, решта вирішені. Угу. Тобто на даний момент все ж таки ми контролюємо, ми не вирішуємо спори годами. Хоча дехто каже, що це дуже тривала довга процедура, ні. Якщо сторони налаштовані, то ми сприяємо тому, щоб ми не тягли там 3-4 місяці. Максимально з моменту створення арбітражу намагаємося упродовж місяця. Але можуть бути всі люди, хтось заболів, хтось там ще щось поїхав у відрядження. Тобто, але все ж таки ми намагаємось робити це швидко. Тому що за цим за всім стоять людські долі.
Щодо готовності сторін, в тому числі, ви щойно сказали про те, що можна було б найманим працівникам врахувати при укладенні трудової угоди, колективного договору, на що часто не звертають уваги. А в принципі, чи готові, нехай воно так загально звучить, і тим не менш ви можете зробити висновок, наскільки готові на Миколаївщині наймані працівники захищати свої права? Ви знаєте, останнім часом я назвала тільки, озвучила тільки що цифри, для нас це рекордна кількість. Тобто, все ж таки, той конфліктний рівень в минулому році досяг свого піку. І, на мою думку, ще справляє певний вплив те, що це все ж таки... Це можна вважати прогресом? Ну, я вважаю, що да. Знаєте, коли людина вже здатна іти боротися за свої права, я завжди поважаю. Просто права вона, не права, але я поважаю людину за те, що вона має сміливість виступити, висловити свою думку. Тим більше, якщо вона ще почитала Кодекс законів про працю, інше законодавство, то це має бути все ж таки певна сміливість. Для мене це показник того, що люди почали цікавитись своїми правами. І намагатись не тільки цікавитись, а й боротися за них. То я вважаю, що з одного боку, це прогрес. З іншого боку, ми намагаємося ж таки не доводити до колективних трудових спорів, а вирішувати ще на до конфліктній стадії сприяти. Mm-hmm. Не завжди до нас звертаються. Поменшало випадків, коли звертаються люди вже після того, як їх звільнили. Тут ми не можемо допомогти, якщо особа звільнена, вона йде до суду. Тобто, я думаю, що це і тут заслуга і профспілок, і засобів масової інформації, наша заслуга, оскільки ми проводимо дуже значну правороз'яснювальну роботу. Хочу спитати про профілактику, якщо можна так висловитися. Профілактика для людини, як захиститися від можливих трудових спорів і взагалі від юридичних якихось проблем трудових, це бути більш юридично обізнаним. Так. Кожна людина має на це право, але це складно. А чи існує профілактика у вашій діяльності? У нас так само існує профілактика, і ми її будуємо двома напрямками. По-перше, у нас єдиний в Україні громадський університет правових знань спільно з профспілками. У вас це в службі? Національна служба разом з обласною радою профспілок започаткувала. Ми намагалися колегам пояснити в інших регіонах, як ми це робимо, для чого ми це робимо. Раз в квартал ми збираємо представників потенційно конфліктогенних підприємств, тобто там, де ми знаємо, що є якісь порушення, можуть виникнути конфліктні ситуації. Як ви визначаєте, що це можливо? А у нас ведеться моніторинг. Ми моніторимо ці всі підприємства, слідкуємо різні способи. Це тема дуже значного окремого розговору, оскільки ми ж раз на півроку робимо прогноз, де на Миколаївщині може виникнути конфліктні ситуації, подаємо його до голови Національної служби, і узагальнений прогноз лягає на стіл президенту України. Які найбільш небезпечні в цьому відношенні сфери, чи галузі, чи підприємства, на яких може виникнути? Можете назвати кілька сфер? Ми в прогнозі казали, що дійсно це може бути, в минулому прогнозі ми називали, що це може бути сфера державного управління у зв'язку з реформуванням, якщо буде скорочення. Для Миколаївщини це традиційно суднобудування. Також називали ще й галузь будівельництва. Були в нас такі сигнали. Ми аналізуємо дуже різні джерела, в мене на цьому сидять спеціалісти, які роблять прогноз, моніторять засоби масової інформації, користуються матеріалами статистики, управління праці, тобто дуже... Це окремий пласт роботи. Там береться до уваги не наявність конфліктів, а що, якісь заплановані різні зміни? Різні чинники, які можуть призвести до дестабілізації ситуації. І зростання продукції, і зменшення продукції. Так, я не економіст, я юрист. Якщо вам буде цікаво, з задоволенням запрошую свого заступника, і вона вам подробно розповість. Ви згадали суднобудівні підприємства, як для Миколаївщини постійний... потенційна галузь, які можуть виникати і виникали трудові спори. А коли востаннє, до речі, до вас зверталися з цього приводу, чи можна вважати, що там ситуація заспокоїлася? Три великі судові підприємства. Так, в минулому році це був завод імені 61-го комунара. Зараз це Миколаївський суднобудівний завод, перепрошую. Конфлікт був вичерпаний.
в серпні місяці ми телефоном спілкувалися з головою профспілки. В нього там ще є певні запитання, що не все виплатило до кінця, ну, але вирішили повернутися до цієї теми приблизно в жовтні місяці. Хоча на останній комісії з питань заборгованості при Миколаївській міській раді начебто була інформація, що там більш-менш все стабілізувалося, але є певні моменти з боку Державної виконавчої служби, була інформація, що заарештовані були рахунки. Але це не наша сфера впливу, на жаль. Одна хвилина залишається. Останнє, мабуть, запитання. Скільки фахівців працюють у структурі, у відділенні Національної служби посередньо своєї примирення в Миколаївській області? Чи вистачає фахівців? І чи є можливість залучати когось? На сьогоднішній день у нас 5 осіб по штату, вакантна посада юристів. Тому в кого є зацікавленість, будь ласка, запрошую. Трудові арбітри? Це позаштатні інституції. Як той, з ким ми сьогодні спілкувалися, це позаштатні особи? Це позаштатні, вони не отримують заробітну плату за це. Угу. За ідею? Так. Ну, це в основному представники профспілок, тому вони їм за посадою положено. Крім того, це викладачі, крім того, це люди, які обізнані просто як громадські активісти. Ну і ті, кому це цікаво, в принципі, тому що ну, офіційно вони не отримують зарплату, але ж вони залучаються лише на час виникнення конфліктної ситуації. Ви сказали, офіційно не отримують, а неофіційно самозвісно? А неофіційно взагалі є практика в інших областях, що укладається угода зі сторонами спору, і вони оплачують їм заробітну плату. Я хочу сказати, що за мої 10 років роботи служби жодного разу ми це не робили. Ну, оскільки, ну, якщо на підприємстві заборгований заробітної плати, вибачте, яка може бути оплата для трудових гарантій? Кожному скинутися по 100 гривень, буде серйозний такий собі гонорар. Ми це не практикуємо. Дякую, дякую, Оксано. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось в ефірі. Спасибі.